Привіт! Ви на каналі Том Сода, і в нас тут ну дуже багато української музики. Спершу я хочу подякувати всім людям, які підтримали мій перший випуск коментарями, лайками чи просто написали мені в особисті повідомлення. Мені це було дуже приємно читати, і звісно ж, я не буду зупинятися, і тому в цьому випуску я вирішив зробити дещо дуже для себе неочікуване. Як то кажуть, інтернет пам'ятає все. Ну і, звісно ж, інтернет пам'ятає мої перші виступи. Саме їх із вами в цьому відео я і буду дивитися. Ну що, цікаво? Мені також. Поїхали! Караоке на Майдані. Випуск 605, частина перша. 18.07.2010 рік. Зараз у нас з вами 2022, тобто це 12 років тому. Офіційний канал СТБ, 1160 переглядів, 4 мільйони підписників, 11 лайків. Я пам'ятаю цей день, мене покликав на караоке друг. Льоша, привіт. Мені запропонували в якості такої пригоди спробувати зловити удачу за Ігоря Кондратюка і прийняти участь у цьому шоу. Я нагадаю, що таке караоке на Майдані. Караоке на Майдані – це легендарна українська передача, з якої вийшла неймовірна кількість зірок. І кожен в Україні мріяв потрапити саме на цю сцену, на сцену караоке на Майдані, і заспівати на всю Україну перед мільйонною аудиторією. Я, як початковий на той момент артист, я взагалі все життя я виріс на цій програмі і мріяв прийняти в ній участь і заспівати на цій сцені. Тому що вона йшла там в суботу, в неділю і на вихідних. І я там прокидався, і йшла ця передача, і мама мені завжди казала: «От ти дивись, як хлопчик співає, чи дівчинка, а ти так не вмієш, Артем». О, Боже мій. О, Боже! Що це за портали? Боже, яка рубашка! Боже, яка пряжка! Я поясню, що зараз відбувається на цьому відео. Тому що, ну, типу, дуже великий натовп і... Світловодськ – це місто поряд із Кременчуком. У цьому місті знаходиться наша Кременчуцька ГЕС – гідроелектростанція. Це день міста Світловодськ і Ігоря Кондратюка запросили провести свято міста Світловодськ, і щоб люди на цей день міста співали всі разом на найбільшій площі Світловодську. Тому саме ми приїхали в Світловодськ приймати участь у цьому шоу. І дуже велика кількість людей, і ми пробиралися через цю кількість до самої сцени. Боже, це була справжня пригода. Жарко, сонце, це літо. 5 червня, ви собі уявляєте температуру на подвір'ї і... Ой, Боже мій, давайте дивитися далі. А ти звідки приїхав? З Кременчука. Ну все, тобі каюк. Може, яка зачіска. Ну, хоча так дивишся, ніби симпатичні люди, ніби навіть одягнені дуже непогано. Вибачте. Особливо я. І ти прийшов на караоке, чи ти гуляєш тут? Я прийшов на караоке. Ну, я сказав правду, ми дійсно приїхали суто на караоке на Майдані, тому що, ну, вибачте мене, світловодці, але ви також до нас, ну, не приїздите так просто в Кременчук погуляти або на свято, або на караоке, або ще на що. От і ми до вас завітали на свято, на караоке на Майдані. Фух. Боже мій. Виключно англійська у мене вимова. Боже, я пам'ятаю, що ми вчили ці пісні англомовні, тоді за транскрипцією і російською мовою писали ці тексти, і потім їх вивчали. Я пам'ятаю, що я сам робив цю мінусовку.
Я не можу з цієї пряжки і з цих штанів, чорних штанів, у яких було дуже жарко. Он там дівчинку просто таращить. Які щасливі люди, так? Бо що, гра на камеру. Головне знати є-є-ге і все. Я цього не пам'ятаю. Молодець. І Backstreet Boys ми не співали також. Я тобі в кінці кину 80 гривень, ти побачиш. Тобто я прийшов з таким репертуаром, який ще ніхто не виконував у караоке на Майдані, тому що ну, це народна передача, там співають Таїсю Повалій, чи що там, Тіна Кароль співала Повалій, наскільки я пригадую. Я не іспорчу вкус, мой ангел не земной. А що, Баскетіні? А тут Євробачення, тут Backstreet Boys. До речі, зараз я дуже сумую за цією музикою, слухаю постійно NSYNC, Backstreet Boys. Скажіть мені в коментарях, по якому артисту з 90-х ностальгія у вас? Тому що в мене є цілий плейлист на цю тему на Apple Music. Я зробив собі таку підбірку і слухаю там мої улюблені гурти і улюблених виконавців та виконавець із 90-х років. Mrs. Kiss Kiss Ben, she's not a fool. When I feel that touch, feel that touch. Низько, чую, що мені низько мені. Міста. Ага! І пішов далі. Слухайте, якби я зараз цю пісню виконував, я б її вже набагато легше виконував, не так би багато робив всяких вихилянь вокальних, але я тоді мені так подобалось тоді, що я навчився робити цей звук. Come on, let us sing. Ось, і я його пхав де тільки можна. У цій передачі я зайняв друге місце, я не виграв. Мені дали ось такий величезний, просто величезний кошик із продукцією королівського смаку, яку ми їли ще півроку. Оті майонези. Саме тоді я підсів на майонез, тому що я його терпіти не міг до участі у цієї передачі. І навіть не їв олів'є. Не подобалось мені. Ось таке ось караоке на Майдані. X-Factor 2, Харків, Артем Карпенко, Адажіо, 698 тисяч переглядів. Слухайте, 700 тисяч переглядів, це ого-го, це найбільша кількість переглядів моїх виступів, навіть більше, ніж Черемшина на сьогоднішній день. Це вже у нас 2011 рік, тобто то був 2010, а це 2011 рік, і це Палац спорту. Как настроение? Оксаночка, как ваш настрой? Скажите. Я хочу обратиться к президенту Турции Энергодару. Я боявся подивитися її в очі і дивився постійно нижче обличчя, і виходить так, що я постійно дивлюсь її на груди, тому що грим, він на ній так порепався. Тому Оксана Марченко в гримі шоу X-Factor і Оксана Марченко на цьому відео – це дві різні людини. А що тебе так тіліпає? Переживаю дуже. Ну, а що робити? Всі переживають. І очі бігають. Соберешся. Знаєш? Тут зі мною мій брат, моя мама, моя подружка Поліна, яка приїхала зі мною мене підтримати, моя подружка Настя, моя тоді ще була подружка. А ні, тоді вже вона була моя дівчина. Настя і колишня дружина мого брата. Пойте. Ха!
А ще я згадую, що ми ж там сиділи, це палац спорту, там, ну, типу, вас кагалом всіх збирають, ви там сидите, щось співаєте, і тебе забирають потім на інтерв'ю, ви десь годину робите це інтерв'ю, але ми ж не розгубилися, ми з собою взяли трошечки допінгу, і, значить, у тому туалеті трошечки хильнули. Тому я вже тут трошки на допінгу. Боже, ви подивіться, як смикається моє обличчя від нервів. Це такий стан, коли ти виходиш і ти не контролюєш своє тіло. Знаєте, зараз от у мене починають, наприклад, іноді смикатися рука чи нога. Тому що просто через цю війну, через ці постійні нерви, в тебе вже якось тіло воно відмовляється працювати, а там цей стрес, він, ну, на сцені одразу відбувається з тобою. В тебе, ти хочеш щось заспівати або щось вимовити, а в тебе просто неконтрольоване обличчя, і воно рухається такими спазмами ніби. I don't know how to reach you. У мене були такі ці ж брюки, рівні, да? Такі труби ніби. Я, до речі, в них в 2000... Я в них в 2 роки поспіль виступаю. Або ні. І вони рівні, і там не видно, вони не прилягають до ніг зараз, як на джинсах. І в них та нога колотається, труситься те коліно. Це дуже криті брюки, тому що було не видно тієї ноги. Якщо було ще видно ту ногу, то це взагалі був би повний провал. I hear your voice. Боже, це мені 19 років, йомає. Боже, ці крупні плани, від'їзди, наїзди, оці обличчя йолки Сергія Сусєдова, Серьоги. Господи, Боже мій. Драма на драмі, але ж було яке шоу, да? Як всі переживали, всі так за тебе тремтіли. До речі, сцена, вона на відео здається дуже великою, насправді вона, ну, невеликого розміру. Ну, звичайна собі сцена. Але через те, що це знято на спеціальний ширококутковий об'єктив, на ширік в народі, то вона здається ніби такою, знаєте, просто безмежною. Я ж кажу, що я оце де тільки міг, там і пихав. Колоте і колоте. Ну так ніби чистенько. Тут мама і очі. Боже, якою ж складною мені здавалася пісня. Ну, вона і є складна. Так, стосовно вибору пісні «Адажіо», складна пісня, але для розвитку я вважаю, що потрібно брати складні пісні і рухатись по них, вчитися, керувати своїм голосом, своїм діапазоном. І давайте послухаємо, що скаже журі, а потім я скажу свої коментарі. Молодець! Молодець! Артем. Мені здається, це якісь емоційні потуги. Я розкажу, що я розкажу проблеми у нього. Дуже маленький діапазон голосу. Ну, це шоу, слухайте. Потрібно, щоб хтось дав тобі на горіхи. Привселютно тебе, значить, опустив у такий стан, щоб публіка разом із тобою була в цьому конфлікті із журі. Хочу сказати «да». Простіть мені. Йолка, я кажу тобі «ні», вибач. Зараз твій Харків бомблять, а тебе і не видно, і не чутно. Тому, Ліза, вибачте. Дякую вам за оте «так», але зараз кажу вам «ні». Пожалуйста, це мою слабость. Так!
Стосовно техніки вокальної, вона взагалі тут відсутня. Я розумію. Тому що, ну, настільки нетехнічно заспівати ці пісні, ще потрібно вміти. Але стосовно емоційної складової, я вважаю, що артист – це спершу емоції, а вже потім техніка. Але все ж таки в ноти попадати потрібно. X-Factor 3, Анастасія і Артем, 22.09.12, тобто це наступний рік, X-Factor 3 сезон. 4 мільйони переглядів, 4 мільйони 771 тисяча 156 переглядів, 21 тисяча лайків. І від мене також лайк стоїть, до речі. А у холі ні на мить не відходять один від одного ось ці двоє. Боже, ці візитки – це окремий вид крінжатин, тому що тобі потрібно натужно. А ви можете поспілкуватися, Настя? Боже, подивіться на цю Настю, я не можу. Я вже не нервничаю. Уже нет? Настя, ти там... Це я, типу, думаю, ну, скажу Оксані, що я не нервую, як минулого разу, і вона пригадає, ну, звісно, вона пригадала. От я не розумію, як у людей виходить створити з себе такий образ «всія українська матір», при тому, що ти ворог України. Ну, я не знаю, для мене зараз Оксана Марченко, от я зараз дивлюся це, що мені дуже некомфортно через те, що ти ніби, знаєш, така вся до людей і так далі, але виявляється, що ти перший ворог цих же самих людей і цієї країни. Ну, це дуже дивно. Ну, зате ми бачимо, як витрачалися кошти Медведчука на шоу для Оксанки. Ну, це я так думаю. Боже мій, Іриночка Дубцова. Я не можу на неї дивитися. Ну, це просто якийсь жах. Боже, яка крінжатіна, я не можу. Ці режисери талант-шоу, це просто окремий вид творчості. Ще одне питання. Я не розумію, чому в українському шоу 90% журі Росія. Ну, один з Білорусі. Ну, типу, у нас що, інтернаціональний конкурс якийсь? Хоча приїздили із, дійсно із всіх країн СНГ приймати участь у цьому шоу, тому що воно було унікальне на той момент і такого рівня досить високого, що жодна країна СНГ не могла собі дозволити такого рівня продакшн. Це ж постановка, це ж ми її репетирували там у гримерці отій з камерою. Чуєте, наскільки змінився голос і наскільки змінилася подача? У цей момент в журі всі подумали, що ми співаємо під фонограму. І перед наступним куплетом Ігор каже: «Все, зупиняйте». Він починає тут махати, хоча його зараз так не показують. І типу, зупиніться, зупиніться, а йому кажуть: «Ні, нехай співають». І я зараз це помічаю. І зупиняюсь, типу, ну, він же ж машить. І дивлюсь, типу, на Настю, вот іду. І Настя така, ну, я співатиму. Це жіночка з тими зубами. Клас. Коли люди починають в залі вставати, і там вже за екраном всі плачуть. Курочка кудряча. Боже, я так був радий, що нам не дали доспівати до кінця, тому що там був такий кусок не дуже. Здорово, дуже красиво, вообще.
Боже мій, як витримати Оксану Марченко і Ірину Дубцову на цьому відео? От як оце поєднується все? О, Боже мій. Я кличу тебе, Боже мій. Давайте я одразу скажу свої враження стосовно цього виступу, а потім дам слово журі. Ну, по-перше, це на голову вище, ніж виступ у минулому році мій, тому що вже зовсім інший рівень подачі вокалу, вже все тут зібрано, да, резонує як треба, тому що там голос був завалений і багато було неточностей у виконанні, а тут уже трошечки я підібрався до того виконання, яке мені було зручним. Ось ця така манера виконання мені тоді вже зайшла, і я так у ній і рухаюсь по цей день, наскільки я розумію. Стосовно Насті, скажу, що багато хто критикував її виконання, але мені сподобалось. Так, вона нервувала, голос був трошки невпевнений на фоні мого виконання, але ви б чули, як вона співає зараз. Ну, це ж просто пісня. Сподобалось мені дивитися на цей виступ, і сподобалось мені згадувати ті часи, коли ми були такими більш наївними. Тазик кохання вилили на залтер. Боже, це просто мем. Мене тим тазиком кохання. Потім кожна людина, яку я зустрічаю, яка дивилась це відео, вона каже: Боже, тазик кохання, це тазик кохання. Ігор Кондратюк просто фабрика тих мемасів. Він просто меми вигадав раніше, ніж вони взагалі з'явилися. Тобто ось фабрика мемів. Ігор. І це класно. Молодці, так. Інших членів журі я пропоную не слухати, тому що, ну, навіщо нам слухати оту русню? Ага, це виступ у цьому ж сезоні. Віолета, Анатолій, Настя, Артем, Ехо, Любві. 400 тисяч переглядів, 1500 лайків. Це неофіційний канал СТБ. Мені дивно, що СТБ не публікує ці відео. Було б круто, якби це був офіційний канал СТБ. Але ось так. Ну що ж, поїхали. Сложно то, що 200 чоловік почти повинно вилітити. Чи це сложно? Нас тоді запитали, чи складно було готуватися. А нам так класно було готуватися. Ми, ну, взагалі, так, знаєте, спіймали у ту хвилю творчості і настільки швиденько роздали ті партії, настільки дружно, настільки одне одного підтримували. Багато хто з задраним носом ходив, а нам пощастило з Вєтою і Толіком просто... Муа! А, ми ж там навіть постановку зробили. Ага. Тебя я услышу за тысячи вёрст. Ну, Толик тут. Оу. Дотронуться сердцем, не трудно. Акторская игра. Боже, щитанок. Ще й розклали на партію на цей момент і розійшлися. Йошкіно-трьошкіно. Боже, які ми гарні, які ми тут гарні, молоді і гарні. Толіка вже зараз така борода більше, ніж в мене. Такий мен зараз ходить. Ну, тут-ту-ту-ту-ту, зараз скажуть нам ні. Ми тут стоїмо і думаємо, все, хана. Ті забули слова, той не вступив, ті та промазала, той щось. Ну, типу, це ж самокритика, ж розумієте, наскільки це нагнітається. І ми ж думаємо, все, ще ти в таку шеренгу стали, все, стріляй, мамо, стріляй. Всім да. Та Вєта, я не можу. А чому з таким обличчям? Я не можу. Ну, посміхнись ти, нам так потрібна твоя підтримка. Ти можеш сказати, типу, да, ми дуже раділи в той момент. Клас. Боже, Настя та.
стосовно майстерності виконання в цьому виступі, ви розумієте, так, що тут не майстерність потрібно оцінювати, а психічну стабільність, так, тому що не забути слова, головне, не втратити свідомість після 3 годин сну. Ну, таким чином перевіряються учасники, які повинні будуть потім від тижня до тижня бути готовими і психічно, і фізично до таких навантажень, тому що потрібно готувати номери і потім не лажати в прямому ефірі, тому що дивиться багатомільйонна аудиторія і фанати «Суконь» Оксани Марченко. О Боже мій! О Боже мій! Це, мабуть, єдине відео, яке я просто мрію видалити з інтернету. Я не знаю, як це зробити, тому що людина, яку я знімала, виклала до себе на канал. І воно так і лишилося в тенетах інтернету. І, ну, вже як є. І це мій перший відеокліп, який було знято в Кременчуці. 2000 переглядів, 7 лайків. Боже, ще ж хтось лайк же ж цьому поставив, розумієте? Що ж, давайте дивитися. Студія Єва. Боже, які лого, який продакшн. О Боже мій. Я кличу тебе, Боже мій. Реклама, значить, ресторану. Йомою. Мама, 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 там дівчинка є, мальчика. Може, треба було запросити на це відео Настю, щоб дивитися з нею разом. Відеограф Андрій Марценюк. Це ж у нас морські пейзажі, це Кременчуцьке водосховище, до речі. Це, якщо звертатися до комплексу української меншовартості, то це мало б звучати саме так. Кременчуцькі Мальдіви. Просто фешн. Тут ще більше окуляри. Тут окуляри навіть ще більше, ніж на караоке на Майдані у 2010-му. Що вам сказати? Ну, чи соромно мені за це відео? Не соромно. Ну, так от знімали відео в 2010 році, тому що це 2010 рік. Отакі пісні писалися в 2010 році. Ну, потрібно ж було з чогось починати. Дякую Андрію за те, що тоді підтримав наш творчий порив. Дякую моєму аранжувальнику, який за 100 доларів, за перші зароблені 100 доларів мною, музикою, зробив аранжування. Ми всі студенти, бідні студенти, грошей нема, а потрібно ж якось реалізувати потенціал. Я вважаю, що навіть якщо це виглядає так крінжово, як це відео, але воно має бути в нашому житті, тому що ну, потрібно на чомусь вчитися. Хочете зняти свій перший кліп? Знімайте. Нехай він буде низької якості. Нехай ви будете одягнені як казна що. Нехай це буде, нехай це існує. І вже потім, через 10 років, будете сидіти і дивитися, блін, яка ж просто робота була виконана, який шлях був пройдений, і ти починаєш цінувати цей шлях. Тому ось така пісня в мене була «Осінній дощ». Така драматична перша сольна пісня. Ну, а наступне відео знову за участю Ігора Кондратюка. Том Сода, очі, караоке на Майдані лайв. Три перегляди, тому що це в мене на каналі. Заблоковане відео. Тому що з тобою мені не дали дозвіл. Карадюн дебілі олур. Не дали дозвіл на його публікацію. Воно заключне в цьому випуску. Тут я вже вперше постав на телебаченні у образі співака Том Сода з піснею «Очі», яку я написав, надихнувшись українськими поетами. Ці фантазії, коли тебе людини поряд немає, твоєї коханої, а ти її згадуєш. І особливо, коли ви не можете існувати разом.
і написав ось таку пісню. А Віталій Попович зробив на неї аранжування. Півроку робив він аранжування на цю пісню, і тут я співаю ще у демку. Тобто це прем'єра пісні «Перший хіт», а це ще лунає демка. Що ж, давайте подивимось. 2017 рік. Ох, цікаво. Том Сода. Доброго ранку. Доброго ранку? Так. Всі сміються, тому що це вже вечір. А, ні, це обід, але передачу ж показують вранці і, ну, типу, потрібно ж відповідати. Добрий обід. А чому сода? Добрий обід, кажи. Не перец? Ну, мені подобається. Сода, вона така трошки очищує минуле. Минуле? Натякаю я Ігору на наше з ним спільне знайомство і минуле участі у шоу «X-Factor». Щось такий звук не дуже. Боже, це зачисто, ця безумовна була зачисто. Навіть зараз люди так стрижуться, ці окуляри. Боже, як же було холодно той день, і як же легко я одягнений. Так і хочеться підійти і дати по шиї. Ну, знаєте, ну не виглядає, ніби цей артист співає свою пісню. Все-таки виглядає, ніби учасник шоу караоке на Майдані співає якусь пісню. Я не забуду твоє ім'я, забуду твоє ім'я, ти моя, ти моя. О! Чого ти вилізла туди? Імпровізація в мене не дуже, якщо чесно. Треба готуватися до таких імпровізацій. Очевидно, що в цьому шоу немає автотюна, так, і чутно просто кожну твою лажу. По-друге, звук, ну так собі, якщо чесно. І там, і на відео, ну, тобто, це все якась була каша із звуків. І навіть на караоке на Майдані Світловодську я пригадую, що звук був трошки покращий. І, якщо чесно, на X-Factor, мені здається, було краще. Але за українську собі ставлю плюс. Стосовно луку, то, ну, маючи бюджет Zero, клас, позичити одяг у друга і виступити, окей. Стосовно енергетики, тут ще немає розуміння, що потрібно робити на сцені і чому ти взагалі на ній присутній. Тому за виступ, ну так, ставлю собі з 10, ну можливо 6, може 7. Як я потрапив на караоке? Я написав прямо Ігору. Чому не написати Ігору Кондратюку? Він же має мене пам'ятати? Має. А може і не пам'ятає. Ну все одно. Напишу Ігору Кондратюку. Допоможе прийняти участь у шоу. Класно. Якщо не допоможе, ну нічого страшного. Але все ж таки шанс є. Тому написав Ігору, і він підтримав мою ініціативу. І вдалося мені презентувати цю свою першу пісню на караоке на Майдані у 2017 році. Ось якось так склалося, що в моєму житті було дуже багато Ігора Кондратюка, як виявляється, у творчому. Що ж, це був останній відос на сьогодні. Дякую кожному, хто подивився це відео разом зі мною до кінця і сів у цю машину часу і просто пролетів з 2022 року у 2010. Цим відео я хотів показати, що не потрібно боятися, не потрібно переживати, рухайтесь, мрійте, досягайте своїх цілей, і у вас все обов'язково вийде. Утром у мене вийшла черепаха. А я вас закликаю поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, натиснути дзвоник, щоб не пропустити нові. І також написати свої коментарі стосовно побаченого. Давайте підемо в коментарі і обговоримо кожен побачений виступ, тому що хоча можна не треба.
Тому що, ну, багато за що соромно, але багато чим і пишаюсь. Все. Всіх обіймаю. Дякую ще раз за перегляд. Зустрінемось наступного тижня. Слава Україні і слава ЗСУ!